У Молдові зареєстрований перший випадок коронавірусу COVID-19. Хвора жінка прилетіла з Італії рейсом Мілан-Кишинів, серед пасажирів якого були і українці. Про це на екстреній нараді повідомила міністр охорони здоров'я Молдови Віоріка Думбревяну. За словами міністра, жінка нині в стабільно важкому стані. У неї двостороння бронхопневмонія. Ще 29 лютого жінка в Італії звернулася до лікарні з високою температурою. 4 березня у неї з'явився кашель і стан погіршився. Вона проходила курс лікування антибіотиками. Через кілька днів вона, незважаючи на поганий стан здоров'я, покинула лікарню і взяла квиток на літак до Молдови. Натомість жінка не повідомила про свій стан ані прикордонників, ані бортпровідників. Загалом на борту зазначеного рейсу перебували 45 пасажирів. Їх поінформували про необхідність карантину в домашніх умовах протягом 2 тижнів. Скільки саме громадян України перебували на борту літака, не уточнюється.